Маленькі діти та ідеальна чистота – поняття майже несумісні. Адже навіть якщо вони прийдуть з вулиці без пилинки, то вмовити їх помити руки часто стає надскладним завданням. А зараз це стало вкрай важливо, і часу боротися з вередунями немає. Тож як заохотити дітей мити руки? Просто і цікаво. Нам розповість Вікторія Щелко, експерт з домашнього господарства. Доброго дня, пані Вікторія! Доброго дня, сьогодні я не одна в ефірі, а разом з Владою, адже ці експерименти ми будемо проводити вдвох. Ну і крім того, я хочу сказати про те, що сьогодні ми навчимося не тільки мити руки, а ще й поговоримо, як же дитині пояснити взагалі, як себе поводити під час того вірусу, який у нас зараз перебуває у нашій країні. І так, шановні мами, для того, щоб провести перший досвід, Злад, я тобі зараз поясню, як віруси проникають у організм. Добре? Вам потрібно, мами, звичайний кухлик, вам потрібна просто звичайна фарба, вам потрібна олія, вода та аспірин. Ну що, Златуся, давай почнемо відтворювати наш організм. Спочатку ми наливаємо олію. Давайте так, не жаліючи, так, оп. Після цього ми розуміємо, що людина так само складається з води. Наливаємо сюди воду. Дивись, що трапляється. Бачиш? Води начебто стало більше, так? В організмі людини води набагато більше. Після цього ми додаємо фарбу. Давай, зі мною. О. Оце віруси наші, які потрапили до організму. Вони, бачиш, такі от рожевого кольору. І що робиться? Якщо, Златуся, не мити руки, то кидай таблетки аспирину, то буде відбуватися ось така реакція. Тобто відбувається доволі бурхлива реакція, яку ми зараз бачимо з вами так само на камері. І всі ось ці от мікроби, вони проникають у весь організм, бачиш? Це, до речі, доволі цікаво дітям дивитися, бачити, та ми бачимо, як взагалі взаємодія на організм. Красиво так. Це красиво, але, Злата, головне, що це небезпечно, так? Давай ми одразу от сюди покладемо наш дослід і подивимося про те, що ми зі Златою поекспериментували. Та що ми зробили? Ми взяли хліб і одним хлібом отак от поцапали пальчиками і поклали у контейнер на неділю. А інший хліб ми зовсім з ним нічого не робили і просто поклали у контейнер. Тобто і цьому шматочку 10 днів. Так от, Злата, ти бачиш, скільки отут мікробів? Дуже багато мікробів, їх видно, як вони розсіюються. Ти розумієш, що якщо не мити руки, ось ці всі мікроби були у тебе на руках. І якщо не мити руки, вони в тебе будуть там жити. Розумієш? Да. Дуже моторошно, правда? Да, і ось так проникають наші віруси далі. А так буде, ну-ка, давай колбаска. От. Крім того, Злата, крім того, що мити руки, ти повинна розуміти, що для того, щоб мити, тобі потрібна вода. Ми ставимо водичку, мами, ставимо мило та беремо... Почекай. Тоді я зроблю. Беремо просто чорний перець. І отак трошечки розсипаємо. Дивись, це наші мікроби. Це все мікроби. А тепер отут намаж, будь ласка, пальчик милом. Отак. І покажи мікробам мило. Що буде відбуватися? Вони тікають від мила, бачиш? Вони тікають від мила, і це найголовніше. Це, мабуть, найкращий експеримент, який... Остались на пальці. А якщо отак от у водичку його занурювати, то у нас буде чистим, так? Бачите, ось це, мабуть, найголовніший експеримент, який допоможе. Тобто перець по нашій тарілці, він розбігається і таким чином показує, що, мої шановні, дивіться, він зовсім прибіг від мила, він втік, да? Повністю. Він осів і втік. Тому, Злад, ти розумієш, як важливо мити руки? Так. Взагалі, вода – це основа життя. Тому, мої хороші, ви повинні розуміти, що, ось дивись, наша водичка, і, до речі, від коронавірусу допомагає багато весь час пити води. Для цього ми зробили, взяли посудинку з водичкою і взяли, зробили звичайні квіточки зі Златою. Давай, запускай квіточки в посудинку. І вони будуть потихеньку розпускатися.
у зв'язку з тим, що вони розпускаються, Златочка, бачиш, дивись, вони розпускаються, квіточки. Це означає, Злата, що потрібно робити? Весь час пити воду, правда? Так. Бачиш, квітки ожили у нас? Бачиш? У мене були сьогодні, ми робили самі. Ми самі робили ці квіточки, так. Мама не було времени, вона приготувала тушку. Я готувала їсти, а Злата вирізала квітки. Так от, мої шановні, ви повинні розуміти, Злата, ти тепер розумієш, чому треба розуміти, мити руки? Розумієш, чому мити руки? І ось, вам треба навчити дітей мити руки близько 30 секунд. Це можна зробити дуже легко, якщо ви, мої шановні, будете вмикати, наприклад, музичний супровід. Що будемо робити зараз ми? Давай, Златка, піднімайся, беремо мило, ось так. Зробимо вигляд, що це наш умивальник. Беремо і отак миємо. Дивись, ручка на ручку. Так, ручка на ручку. А тепер пальчик. Під музику, пальчики, отак, давай. Отак, давай пальчики. Отак, як я, давай. Утята. Кря-кря-кря, давай отак, кря-кря-кря. Ой, треба ще трошки, давай ще трошки. Бачите, як діти опираються, інколи навіть не хочуть мити руки так, як потрібно. А потім все ретельно ми зливаємо водою, так? І це робимо близько 30 секунд. Злата, будеш мити руки? Але будеш, так? Разом з мамою, так? А пити воду будеш? Да. Отаким чином ви можете навчити дітей весело мити руки, весело пити, весело їм пояснити про коронавірус та пояснити те, що, мої шановні, треба берегти себе. Бережіть себе та 36,6 вам, а ми були разом з вами зі Златою. Гарного вам настрою. Дякую. І з нами на прямому зв'язку була Вікторія Щелко. Розповідала, як привчити в домашніх, вдома дітей мити руки. І це було дуже цікаво. Я сподіваюся, що наші глядачі візьмуть для себе такі поради.